Терористи не припиняють обстрілювати позиції сил АТО та населені пункти, використовуючи при цьому артилерію, міномети, стрілецьку зброю та реактивні системи залпу вогню. На Луганському напрямку з автоматичних гранатометів, танків, артилерії та градів бойовики обстріляли населений пункт Щастя. З артилерії та мінометів вогонь вівся по Новотошківському, Камишному та Кримському. Кримське також зазнало обстрілів з танків. Ворожа артилерія та міномети впродовж дня 4 рази обстріляли Трьохізбинку, а також станицю Луганську. У районі Сокільників відбулось бойове зіткнення. На Донецькому напрямку міномети противника вели вогонь по Піскам та Опитному. З допомогою артилерії терористи нанесли вогневих ударів по населеним пунктам Опитне, Славне, Піски. Селище Тоненьке та Сіверне зазнали вогню з градів. З артилерії злочинці вели вогонь по Новомихайлівці, Березовому, Гранітному, Водяному та Авдіївці. На Дебальцівському напрямку з мінометів та реактивних систем залпу вогню БМ-21 «Град» терористи декілька разів обстріляли Троїцьке, Чернухіно і Санжарівку. Мінометний вогонь також вівся по Орлово-Іванівці. Селище Золоте 5 разів було обстріляно з артилерії та градів ворога. В районі Чернухіно терористи намагалися штурмувати позиції наших військ, однак отримали відсіч та відступили. На Маріупольському напрямку з артилерії та мінометів бандити обстріляли Миколаївку і Чермалик. Терористи продовжують руйнувати інфраструктуру Донбасу, намагаючись спричинити гуманітарну катастрофу. Сьогодні, близько 13-ї години, бандити двічі обстріляли теплоелектростанцію «Щасті», а також населені пункти Новокалинове та Піски. За уточненими даними 30 січня, терористи втратили 129 чоловік вбитими та 331 пораненими. Також наші воїни знищили 2 танка та 11 бойових броньованих машин ворога. Сьогодні, за попередніми даними, 49 бойовиків було поранено, а 16 знищено. Також в районі Дебальцево українські патріоти знешкодили 3 гармати.